місто, яке здавалось байдужим до України. Більшість говорили на русском. Ми всі розуміли, що ми Україна. Стало непохитною стіною між війною та миром. Батальйон Дніпро – один із найкращих підрозділів. Так народилося кохання великого міста і великого народу. Дніпропетровськ осознав себе частиною цієї країни і влюбився. Мама Україна! Героям слава! Фільм «Битва за Дніпро». Сьогодні о 22:30.